у червоній зоні, ми можемо казати про те, що ми не збільшили ліжковий фонд, не задіяли другу хвилю тощо. Але це все такі, знаєте, сухі статистичні дані. А ми бачимо, що щодня ми фіксуємо все ж таки більшу кількість поки що хворих, ніж ті, що у нас на сьогоднішній день одужали. І коли ми казали про те, що зайнятість ліжок у нас була 20%, 30%, то наразі ця цифра вже біля 70% навіть з цією відповідно другою хвилою. Значить, за відповідним дорученням прем'єр-міністра ми визначаємо зараз додаткові місця, де можуть бути розгорнуті у найстисліші терміни мобільні так звані госпіталі. Значить, це на той випадок, якщо дійсно у нас буде вже нікуди приймати фактично хворих. Значить, з цього питання